Дорогі брати та сестри, чекаємо на традиційну недільну молитву «Ангел Господній» на площі Святого Петра разом з Папою Франциском, який звернеться, як завжди, з доброю новиною до віруючих та також до людей доброї волі, які зібралися, незважаючи на спекотну погоду, щоб спільно молитися зі Святішим Отцем. Ще досі пам'ятаємо Всесвітній день молоді, який тиждень тому закінчився в Ріо. Там папа закликав молодь будувати щастя своє на любові, не на тимчасових речах, які закінчуються і псуються. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Дорогі брати та сестри, доброго дня. Domenica scorsa mi trovavo a Rio de Janeiro. Минулої неділі я перебував у Ріо де Жанейро. Si concludeva la Santa Messa e la giornata. Відбувалася свята меса на завершення Всесвітніх днів молоді. Ми повинні разом сьогодні дякувати Господу за великий дар, яким стала ця подія для Бразилії, Латинської Америки і всього світу. Це був новий етап паломництва молоді через континенти з Христом Христа. Ми не повинні забувати ніколи, що Всесвітні дні молоді – це не феєрверки, моменти ентузіазму заради самих себе. Це етап довгого шляху, який почався в 1985 року з ініціативи Папи Йоанна Павла ІІ. Він довірив молоді хрест і сказав: «Ідіть, і я піду з вами». І так було, і це паломництво молоді продовжилось також з папою Бенедиктом, і дякуючи Богові, також і я зміг пережити цю прекрасну подію в Бразилії. Пам'ятаємо завжди, молодь йде не за папою, а за Ісусом, несучи Його хрест. А папа її направляє, супроводжує на цьому шляху віри і надії. Тому дякую усім юнакам і дівчатам, які брали участь, навіть ціною жертви. Дякую Господові також за інші зустрічі, які я мав з пастирями, також з народом цієї великої країни. Дякую також владі та волонтерам. Нехай Господь винагородить усіх, хто працював заради цього великого свята віри. Ai brasiliani. Brava gente questa del Brasile. Я хотів би просити вас молитися зі мною в цьому намірі. Non dimentico la sua colorosa accoglienza. За Бразилію. Цей народ, який має велике серце. Tanta gioia, un popolo generoso. Chiedo al Signore. Цей великий народ, щоб Господь благословив цей народ. Але також не можу забути молодь, особливо молодь, яка брала участь у Всесвітніх днях молоді, яка пережила цей досвід, що може перемінити їх щоденність,
їхню поведінку, їхні вибори, відповідаючи на особисте покликання Христа. Сьогодні в літургії звучать слова проповідника: «Марнота марнот, геть усе марнота». Молодь особливо чутлива до порожнечі значення цінностей, які її оточують. На жаль, вона платить за наслідки цього. Проте зустріч з живим Ісусом, Його великою родиною, церквою, наповнює серце радістю, тому що наповнює їх справжнім життям, глибоким добром, яке не проминає і не псується. Ми бачили це в обличчях юнаків і дівчат. Цей досвід повинен стати відповіддю на виклик щоденній суєті, на отруту порожнечі, яка входить в наші суспільства, засновані на прибутку і володінні, що зваблює молодь, споживацтво. Євангелія цієї неділі показує нам саме абсурдність побудови власного щастя на володінні. Багатий говорить: душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог сказав: безумний, цієї ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Cari fratelli e sorelli, la vera Дорогі брати і сестри, справжнє багатство – це любов Ісуса, якою ділишся з братами. Той, хто відчуває це, не боїться смерті, але отримує мир в серці. Довіримо цю молитву, цю нашу інтенцію Діві Марії, її заступництву. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягли славу Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимося за померлих, вічне спочивання даруй померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Cari fratelli e sorelle, vi saluto tutti. Дорогі брати та сестри, вітаю усіх вас і дякую вам за присутність, незважаючи на спеку.
Sono contento di salutare in particolare alcuni gruppi giovanili. Радий особливо la gioventù carmelitana bачити della Croazia. Групи молоді, кармелітанську молодь з Хорватії. I giovani di Sant'On e Fosò, diocesi di Verona. Молодь із Сандону і Фосо, з дієцезії Верони, із Моцаніки. Quelli di Moncalieri, з дієцезії Кремони, з Moncalieri. E quelli di Bergamo, che sono venuti, які частину шляху пройшли пішки. Також з Бергамо, які приїхали на велосипедах. Дякую усім вам. Ma ci sono tanti giovani oggi in piazza. Questo sembra Rio de Janeiro. Сьогодні на площі так багато молоді, схоже на Ріо. Vorrei assicurare un ricordo speciale per i parroci e per tutti особливо i sacerdoti del mondo. Вітаю усіх пастирів і священників, оскільки сьогодні ми літургійно згадуємо покровителя настоятелів святого Йоанна Марію В'янея. Domani, брати, будьмо domani, об'єднані в молитві і в пастирській любові. Madre, також завтра ми, римляни, будемо вшановувати Діву Марію Салус Пополі Романі, заступницю римського народу. Просимо, щоб вона захищала нас. Усім разом привітаємо нашу матір. Аве Марія, пєна ді грація, Сіньоре кон те, ту сей бенедетта фра ле доне, e benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e all'ora della nostra morte. Amen. Вітаємо нашу матір разом, всі разом, оплесками. Mi piace anche ricordare. Я також з радістю згадую про літургійне свято Преображення, яке відбуватиметься післязавтра. І з глибокою вдячністю також згадую блаженного папу Павла VI, котрий відійшов з цього світу ввечері 6 серпня 35 років тому. Дорогі друзі, бажаю вам гарної неділі, гарного місяця серпня і смачного обіду. До зустрічі!